Доброго ранку всім глядачам каналу «Поділля Центр». Сьогодні четвер, 12 липня. Ми готові розпочати наш інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє Людмила Чернилевська, тимчасово виконуючи обов'язки прес-секретаря патрульної поліції області, на автодорозі Житомир-Чернівці нетверезих водіїв та пригод не було. На автошляху Стрий-Знам'янка минулося без дорожньо-транспортних пригод. Патрульні виявили одного кермувальника з ознаками алкогольного сп'яніння. У Хмельницькому на службу 102 за ніч надійшов 51 виклик. Більшість з них – за порушення тиші, розпиття алкоголю в громадських місцях та інші звернення інформаційного характеру. Патрульні зафіксували більше 30 випадків порушень правил дорожнього руху, перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрест та технічна несправність транспортних засобів. За ніч надзвичайних подій у місті не трапилося. За ніч у Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє акушерка приймального відділення Ольга Нага, народилося троє дітей, усі хлопчики. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 3 кілограми 100 грамів. Надзвичайний 5-го класу рівень пожежної небезпеки оголошено вчора на Хмельниччині. Він триватиме і сьогодні. Це пов'язано із відсутністю опадів і температурою повітря вище 25 градусів тепла, повідомив керівник прес-центру управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Козак. За його словами, саме за таких погодних умов є загроза збільшення кількості пожеж. Надзвичайний рівень пожежної небезпеки впродовж 2 днів зберігатиметься ще у 9 областях України, повідомив Андрій Козак. Хмельницькі підприємці, як приватні, так і комунальні, зможуть використовувати бренд-бук міста для випуску і просування власних товарів та послуг. Про це повідомила директор агенції розвитку міста Хмельницького Леся Герасимчук. За її словами, бренд-бук допоможе впізнати продукцію, виготовлену у Хмельницькому, і популяризувати виробників. Завантажити бренд-бук можна за посиланням на сайті Хмельницької міської ради. Що таке бренд-бук? Це певний набір правил з відповідними зразками, в якому зазначено саме логотип міста, як він використовується, якого має бути розміру, якого кольору, як його можна використовувати, як його не можна використовувати. Окрім основного логотипу, це ще є суміжні логотипи, тобто такі логотипи, які можуть бути використані міськими управліннями, комунальними підприємствами, установами. Також це певний шрифт, як і теж і правила його використання, які кольори. Також, так як наш логотип є динамічним, це елементи лого і зразки їхнього використання в динаміці. Будь-хто може його використати там саме з цією метою, яка йому потрібна для промоції. Просто неба і безкоштовно покажуть артхаусне кіно у мистецькому дворику Хмельницької музичної школи номер 1. Про це повідомила заступник начальника управління культури і туризму Хмельницької міської ради Світлана Шевченко. Британський фільм Енді Годдера «Запалюючи зірки» можна буде переглянути завтра о 21-й годині. Кінострічка має вікове обмеження – 16+. Перший фільм «Запалюючі зірки» – це дебют повнометражного фільму британського кінорежисера Енді Годдера, який фільм біографічний, розповідає про такі літературні і життєві пошуки молодого талановитого поета Далласа Томана, якраз який перебував в Америці. Ми переносимося в фільмі в середину 20-го століття в Нью-Йорку. Це був період такого розквіту культури і мистецтва, і якраз і побачимо, які пригоди, які переживання, які моменти такі кризові навіть в житті цього молодого поета траплялися. Фільм цікавий тим, що в головній ролі в ньому знявся Елайджа Вуд. Велосипедистки Хмельницької школи вищої спортивної майстерності сьогодні змагатимуться на чемпіонаті України з маунтенбайку в Чернівцях. Повідомляє тренер-викладач цієї школи, віце-президент обласної федерації велосипедного спорту Анатолій Білик. На змагання поїхали 9 дівчат, і в сьогоднішніх випусках ми повідомлятимемо про результати їхніх виступів. І сьогодні ж в Чехії стартує чемпіонат Європи з велоспорту на шосе. У цих змаганнях виступатимуть дві хмельничанки, яких тренує Андрій Саражинський. Це майстер спорту України Вікторія Пархомюк та кандидат майстри спорту Вікторія Мельничук. На цьому наш випуск завершено, але ми з вами не прощаємося. До зустрічі о 8:00.